текст нової редакції правопису опублікували на сайті Міністерства освіти і науки України сьогодні. Зміни в правописі такі. Замість «проект» вживаємо «проєкт», «проекція», «проєкція». У прізвищах іншомовного походження звук «к» не подвоюється. Дікенс, Текерей, Бекі. Разом пишемо слова. Міні-сукня, віце-президент, екс-міністр, веб-сайт, мікроекономіка, віце-прем'єр, екс-президент. Слова «півхвилини», «пів'яблука», «півкиєва», які раніше писали через дефіс, тепер окремо. Але одним словом, як цілісне поняття – півострів, півзахисник, півмісяць. Російські прізвища тепер вживатимуть за українським зразком. Донской – Донський. Трубецький – Трубецький. Слово «священник» з подвоєнням за аналогією до слова «письменник». Є два варіанти написання слів іншомовного походження. Вергілій і Вергілій, Гулівер і Гулівер. Аудієнція і Авдієнція, лауреат і лавреат. Кафедра і катедра, ефір і етер, міф і міт. Українських і давно засвоєних слів. Ірій і ерій, ірод і ерод. Варіантні форми родового відмінка. Радостій – радости, любові – любови. У школах Тернопільщини новий правопис вивчатимуть з 1 вересня цього року, каже начальник обласного управління освіти Ольга Хома. Розповідає, якщо дитина використовуватиме форми слів зі старого правопису, це не вважатиметься помилкою. Перед початком навчального року зміни до правопису роз'яснять вчителям. Це буде обговорення українського правопису, де найбільш актуальніші питання і незрозумілі моменти будуть врегульовуватися, і вчителям пояснюватися, чому так, а не інакше. Разом з тим ми маємо розуміти, що наші підручники на сьогоднішній час не пристосовані до українського правопису, тому де будуть такі теми, вчителі самостійно повинні пояснювати відповідно вже до нового правопису. Мовознавець Галина Бачинська розповідає свою думку щодо нового правопису. Ці зміни були на часі, тому що той правопис, яким ми користувалися до сьогоднішнього дня, він не повністю показував риси української мови. І дуже часто він відбивав риси російської мови, і таким чином виходило, що українська мова не є самостійною мовою. Цей правопис якраз націлений на те, щоб показати, що українська мова самостійна. Студентка філологічного факультету педагогічного університету Ольга Мариновська прочитала нову редакцію українського правопису. Мені, зокрема, подобається, тому що це є повернення до чогось нашого ідентичного, але важко звикнути і хотілося б проводити більше курсів для ознайомлення. Зокрема, ми з одногрупниками порадились і хотіли б вибрати на наступний семестр спецкурс з нового правопису. Викладач кафедри мовознавства Тернопільського педагогічного університету Оксана Вербовецька каже, ця редакція потребує доопрацювання. Є дуже багато такого, що не спрощено, а в принципі ускладнені самі правила. Треба було би все-таки внормувати вимову і правопис в деяких правилах, тому що дуже багато є неузгодженості і неточності. Якщо вже винятки подавати, то давати винятки, напевно, що варто було би усім. І все-таки перевірити, щоб одне правило не суперечило іншому правилу. І хочеться все-таки спрощення. Тарас Бурак, Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини.